Чудо із чудес. Олександр Дерманський. Чудеса бувають різні, це відомо всім. І, звичайно ж, їх на світі більше, аніж сім. Чудеса, повір, повсюди, тільки придивись. Ну скажи, хіба не чудо птах, що лине ввись? А хіба не диво дивне, квіточка мала, що у місті з-під асфальту раптом проросла? Та повір, найбільше, друже, чудо із чудес, те, що ми живемо в світі, повному чудес.